Для проведення дослідження активності лужної фосфатази в сироваті крові нам необхідна тестова система для визначення активності лужної фосфатази, контрольна сироватка, зразок дослідної сироватки, дистильована вода, штативи з пробірками, автоматичні піпетки з наконечниками, біохімічний аналізатор. Готуємо робочий розчин. Нам необхідно реагент 1 і реагент 2. Додаємо 1 мл реагента номер 1 в пробірку. І 5 мл реагента номер 1. Маркуємо пробірки. Перша пробірка холоста, бланк. Підписуємо буквою Б. Друга пробірка – це контроль, контрольна сироватка. Третя пробірка – це дослідна сироватка. В першу пробірку додаємо 1 мл дистильованої води. Це бланк. В другу і третю пробірку додаємо по 1 мл робочого розчину. Контрольну і дослідну пробірку інкубуємо протягом 3 хвилин. Вибираємо лужну фосфатазу. Міряємо розчин пробірки бланк, дистильована вода. Додаємо зразок контрольної сироватки. Контрольну пробірку. Додаємо зразок дослідної сироватки в дослідну пробірку. Друкуємо результати. Промиваємо аналізатор.